Новим місцем відпочинку для вінничан цього року став проспект Космонавтів, а саме друга його частина. У 2017-му повністю завершили її реконструкцію, привели до ладу зелену зону. На проспекті встановили нові лавочки, освітлення, розетки для заряджання телефонів, облаштували дитячий майданчик та велодоріжку. Дуже гарно, гуляємо кожен день з дітьми, дуже подобаються музиканти, які тут грають. Атмосфера романтична, дуже задоволені. Родзинкою другої частини проспекту Космонавтів став фонтан «Сонячна система». Над виготовленням планет майстри працювали майже півроку. Макети небесних тіл зроблені з матеріалу, який не боїться дощу, морозу та вандалів. Розміри планет розраховували у масштабному співвідношенні до реальних небесних тіл. Кропотлива робота, це потрібно було робити моделі, форми, а потім вже з форми вже ми отримали готові ізделі. Потрібно було зводити їх. Вони робилися з двох половин, ми їх зводили, спрятали шви, шліфували. Це все ручна робота. У жовтні на оновлену площу Костянтина Могилка повернули відреставрований Міг-15. Відновлювали його на авіаційному заводі. А от металеву конструкцію під літак виготовляли на аналозі. Це єдине підприємство в Україні, котре взялося за таку складну роботу. Поки що літак залишиться стояти на конструкції зі зварених труб, а навесні її закриють білим пластиком, аби не спокушати бажаючих потрапити до кабіни та відчути себе льотчиком. Ще буде внизу зроблений постамент, де будуть надписи, коли цей літак був встановлений і в честь кого названа ця площа. Цього року розпочали реконструкцію третьої частини проспекту Космонавтів від вулиці Келицької до Андрія Первозваного. В першу чергу замінили мережі водо- та теплопостачання, потім облаштували велодоріжку та пішохідну зону. Закінчимо встановити лавки, урни і там ці, як їх називають, меблі, от, вуличні. Родзинка третьої частини проспекту – декоративна арка. Вона буде підсвічуватись за допомогою сонячних панелей. На алеї вже встановили більше 80 енергозберігаючих ліхтарів. По обидва боки висадили 110 канадських кленів. На центральній частині проспекту пішохідний перехід відділяє клумба «Хвиля». Роботи із реконструкції цієї частини проспекту вже майже завершені. Насолодитися його красою уповні вінничани та гості міста зможуть уже навесні. Саме тоді тут посіють зелену траву та посадять квіти, а ще облаштують дитячі майданчики. Тетяна Орлова спеціально для програми «Постфактум».